19 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман підсумки». 29 грудня, 1401 день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Правозахисникам вдалося зустрітися з кримським політв'язням у Краснодарському СІЗО. Раніше ми повідомляли, що за даними адвокатів Амір Усіна Куку та Вадима Сірука, фігурантів ялтинської справи Хізбут Тахрір катують в ізоляторі та цькують собаками. Захисники цих двох бранців звернулися в громадську спостережну комісію, яка має доступ до в'язниць, з проханням перевірити достовірність інформації. Про знущання Куку та Сирука повідомив нібито їхній співкамерник. Адвокат Амір Усіна Куку Олександр Попков повідомив, що його підзахисного в Краснодарському ізоляторі нині немає. Правозахисникам по спостережної комісії вдалося поспілкуватися тільки з Вадимом Сіруком та керівництвом СІЗО. По поводу собак там отдельно разбирались, но собаки якобы были в намордниках на видео, то есть у членов ОНК сомнений в том, что травили и кусали собаками, в общем-то, они отпали, эти сомнения. Что касается инцидента, там якобы была такая грубость со стороны сотрудника УФСИН, вроде бы то ли грубо разговаривал, и якобы Вадим, когда шел, ударился один раз головой, упал, ударился, но следов никаких у него не осталось. Вадима Сирука та Амір Усіна Куку етапували з Криму 18 грудня. На 10 січня у Північно-Кавказькому окружному військовому суді призначено попереднє засідання у ялтинській справі Хізбут Тахрір. Всього у цій справі 6 фігурантів. Усіх їх до 10 січня мають етапувати до Ростова-на-Дону. Фігурантів цієї справи затримали торік в окупованому Криму. Усім закидають причетність до організації Хізбут Тахрір, що вважається в Росії терористичною. Дійшли згоди. Власники кримсько-татарського кафе, яке сьогодні намагалися знести окупанти, домовилися про те, що вони самостійно демонтують заклад. Зранку в Судаку ОМОНівці перекрили виїзди на набережну, підігнали техніку і почали трощити нібито незаконну будівлю. Кримсько-татарська громадська діячка з Судака Ленора Дюльбер повідомила, що окупаційний міський суд лише напередодні виніс рішення про знесення кафе, тож його власникам не дали можливості оскаржити рішення. Основанием для такого решения суда, Судакского городского суда, явилось якобы решение, которое было принято судом еще при Украине о сносе некого временного строения. Но владельцы кафе утверждают, что они это решение исполнили, снесли кафе, и стоящее на сегодняшний день здание, оно было построено уже по новым документам. Есть общая политика, скажем так, местной власти по очищению прибрежной зоны, и как-то так получается, что в эту зону попадают исключительно крымские татары. Фігуранта так званої справи Виджія Кашка Асана Чапуха окупанти вивезли з СІЗО до лікарні в Сімферополі на медичне обстеження. Однак в медзакладі його не залишили. Через кілька годин Асана Чапуха знову повернули в СІЗО. Його адвокати готують запити, аби дізнатися рішення лікарів і діагноз їхнього підзахисного. Адвокати не виключають, що висновки лікарів будуть відомі вже після новорічних свят. Асана Чапуха затримали разом з Бекіром Дегерменджі, Русланом Трубачем та Казімом Маметовим 23 листопада. Їм закидають вимагання грошей. Під час цих арештів померла ветеран Кримсько-татарського національного руху Виджія Кашка. У СІЗО в Асана Чапуха стався мікроінсульт, і тепер він не може самостійно пересуватися. Буду готовить и отправлять адвокатские запросы в СИЗО, то есть в медсанчасть СИЗО, и в больницу с просьбой предоставить мне информацию о результатах обследования моего подзащитного. На самом деле он нездоров, вот именно, и нуждается в помощи более квалифицированной, о чем я неоднократно об этом говорил и руководству СИЗО, и руководству медсанчасти. У році, що минає, було зафіксовано рекордно порівняно з попередніми роками число випадків політично вмотивованих переслідувань. 184 людини були незаконно затримані. Такі дані наводять в організації Кримсос. Протягом першого півріччя 2017-го репресивна політика окупаційної влади в Криму стала приймати більш системний і спланований характер, а також стала використовувати нові інструменти для придушення прав людини. Однак один з них – систематичне ненадання медичної допомоги ув'язненим.
Були сфабриковані 4 кримінальні справи щодо ветеранів Кримсько-татарського національного руху. Цьогоріч окупанти продовжили системний тиск на активістів, блогерів, громадських журналістів і тих, хто виходив на поодинокі пікети. И в последующем к очень многим применялись пытки, либо пытки также применялись к людям, которые находятся в местах лишения свободы. Я на самом деле не ожидаю, что на территории Крыма будет спад репрессий, потому что сейчас в Крыму преследуются в том числе те люди, которые защищают политических фигурантов политических дел, активистов и так далее. Это и адвокаты, это активистские различные группы, которые занимаются помощью семьям политзаключенных. И мы видим, наоборот, только ужесточение. Провокація на Чонгарі. Вночі невідомі балончиком із фарбою написали слова «Росія» та «Русь» на блокпостах поблизу адміністративного кордону з Кримом. Вочевидь, ті самі провокатори спаплюжили й дорожній вказівник села Чонгар. Там також з'явився напис червоною фарбою «Росія». Ці провокації зранку помітили місцеві жителі та спільно із громадським формуванням «Аскер» зафарбували написи. Неизвестными людьми были совершены ряд провокаций. На автобусной остановке был снят и брошен на землю украинский флаг. В 3 местах были надписи «Россия» и «Русь». Местными проукраинскими активистами, а также членами гражданского формирования «Аскер» были закрашены данные надписи, и на их месте уже написано «Слава Украине». Тим часом російські ЗМІ поширюють фейкові новини про масові затримання на кордоні з Україною і на адмінмежі з анексованим Кримом. Так, Росія відреагувала на запровадження Україною біометричного контролю для іноземців і в першу чергу для росіян. Про це розповів речник Української Держприкордонслужби Олег Слободян. Біометричний контроль на кордоні з Росією на блокпостах з ОРДЛО та адмінмежі з окупованим Кримом Україна запустила у тестовому режимі 2 дні тому. А вже з 1 січня він запрацює наповну. Росіянам та громадянам ще 70 держав доведеться тепер при в'їзді в Україну здавати відбитки пальців. Ми спостерігаємо велику кількість інформації від російських ЗМІ про нібито порушення кордону і затримання якихось незрозумілих порушників з контрабандою, зі зброєю і так далі, які рухалися з України. Хоча на перевірку вся ця інформація видавалася виключно фейковою і жодного реального підтвердження вона не отримала. Головний здобуток 2017 року – це єдність та згуртованість кримських татар. Про це заявив голова Меджлісу Рифат Чубаров. Кримські татари не перестають говорити вголос про свої проблеми і долучають до вирішення проблем світове співтовариство. Звільнення бранців, тиск на Росію, ухвалення резолюції щодо Криму. Это единство и непокорность нашего народа, непокорность чужим, это сохранение достоинства. И в течение 2017 года крымско-татарский народ не переставал этим удивлять всех, как в Украине, так и далеко за его пределами. Для меня это самое замечательное и заметное событие. Рабочая комиссия при Верховной Раде закончила рассмотрение изменения 10 статьи Конституции. Это большая заслуга Меджлиса и лично председателя, то, что он сделал. Второе, самое значимое, это то, что мы от слов перешли к делу. И все-таки есть у нас представитель уже в постпредстве. Если вы помните, 3 года этого не было. Сейчас он есть, это Изет Гданов. Третье, это то, что аскеры наши, которые стояли на гражданской блокаде Крыма, они сейчас официально стоят, они стоят в гражданском формировании аскер. Представництво президента України в Криму за неповні півроку роботи нового керівництва прийняло понад 1600 звернень кримчан. До прикладу, за 3 роки роботи попереднього керівництва постпредства було зареєстровано у 10 менше звернень. Серед цьогорічних досягнень – запуск щоденного прийому громадян, взаємодія з міграційною службою, прикордонниками, митниками та СБУ. Мы практически сразу открыли горячую линию, понимая, что граждане из Крыма должны знать, куда им обратиться можно по общим проблемам, то есть не по направлениям органов государственной власти, а по всем тем проблемам, которые так или иначе связаны с ними, с Крымом. Для этого и есть представительство президента Украины в Крыму, с дислокацией уже в Херсоне.
Традиційно наприкінці року кожен підбиває підсумки. Цей рік був багатий на події, що так чи інакше змінили життя кримчан та наблизили деокупацію півострова. Мої колеги розкажуть про найголовніші події цього року. Їх першими визволили і вивезли з окупованого Криму в Київ. Це сталося можливим завдяки співпраці лідерів кримських татар і президента України із президентом Туреччини. Документ, на підставі якого було звільнено заступників голови Меджлісу, досі невідомий. Підконтрольний Кремлю Сімферопольський суд засудив Ільмі Умерова до 2 років колонії поселення та заборонив йому займатися громадською діяльністю терміном на 2 роки. Ахтема Чийгоза позбавили волі на 8 років. Окупаційний суд визнав його організатором масових заворушень 26 лютого 2014 року. Саме тоді більше 10 тисяч кримських татар та проукраїнських кримчан вийшли до будівлі кримського парламенту і на один день утримали півострів від окупації. Генасамблея ООН ухвалила історичну резолюцію по Криму про порушення прав людини в окупованому Росією півострові. Уперше у резолюцію включили розширені посилання на гуманітарне право. Це право регулює захист жертв війни, обмежує методи і засоби ведення війни і визначає відповідальність за порушення цих норм. Це означає, що ситуацію в Криму визнали окупацією і міжнародним збройним конфліктом. Нова резолюція врахувала початок процесу «Україна проти Росії» у Міжнародному суді ООН. Документ вимагає від Росії повністю і терміново виконати рішення Гаазького суду від 19 квітня про заходи проти Російської Федерації для захисту національних меншинств у Криму. У резолюції також засуджують автоматичне присвоєння кримчанам російського громадянства і негативні наслідки для тих, хто відмовився від паспортів держави-окупанта. За резолюцію проголосували 70 країн проти 26. Сторіччя першого Курултаю відзначили цьогоріч у столиці України. Урочисте засідання відбулося у Верховній Раді. Вищий представницький орган кримськотатарського народу уперше зібрався у 1917 році. За його підсумками була проголошена Кримська Народна Республіка. Сформовано уряд, прийнята Конституція. Курултай очолив Номан Челебіджіхан. У 1918-му більшовики вбили лідера кримських татар, а Курултай розігнали. Та прагнення народу до самовизначення і любові до своєї історичної землі знищити не вдалося. Кримські татари і нині виборюють своє право на вільну батьківщину. Ельвіна Сєйдбулаєва, Олена Шустова, Заман, АТР. Попри постійний тиск з боку окупанта, мешканці Криму жертвували власною свободою та здоров'ям, аби захистити своє право вільно жити на батьківській землі. Про основні події року без коментарів. Рік, що минає, не обійшовся і без втрат. З життя пішла ветеран кримсько-татарського національного руху Вожія Кашка. Їй стало зле під час спецоперації, яку влаштували російські силовики 23 листопада. Затримали в Сімферополі 4 кримських татар – Бакіра Дегерменджі, Казіма Аметова, Асана Чапуха і Руслана Трубача. За версією ФСБ, вони нібито вимагали велику грошову суму в громадянина Туреччини. Адвокати і родичі арештантів заявляють, що справа сфабрикована. За їх словами, 4 активістів намагалися надати допомогу. Вожія Кашка померла дорогою в лікарню. Попрощатися з нею приїхали кілька тисяч співвітчизників. Ще одна втрата – Аміна Окуєва. Її вбили 30 жовтня біля Глевахи на Київщині. Жінка гостро критикувала Росію і прогнозувала її розпад. Вона разом зі своїм чоловіком Адамом Осмаєвим пішла добровольцем в зону АТО. Аміна Окуєва була нагороджена орденом
народного героя України. Деокупація Криму – це основне завдання на наступний рік. Про це заявили лідери Меджлісу. Серед пріоритетів на наступний рік для кримсько-татарського народу також звільнення в'язнів Кремля. Влада сконцентрована на цих питаннях. Але аби звільнити Крим від окупантів, передусім необхідний тиск на агресора та санкції. Серйозною проблемою в наступному році може стати складність із проведенням виборів до Курултаю. А от вибори російського президента в Криму навесні 2018-го у Меджлісі назвали злочином та закликали мешканців Криму не брати в них участь. Кожен із нас в Криму должен понимать, что участие в этом дне голосования за основного виновника сегодняшнего террора, организатора террора на нашей Родине, это значит поддержать фактически, стать соучастником этого террора. В этом году заканчивается срок полномочий делегатов Курултая. Нас избирали в 2013 году. 5 лет проходит, и до конца года мы должны провести Курултай. Но самое главное даже не в проведении его, не в проведении Курултая, а в проведении выборов на Курултай. У нас по положению прямые тайные выборы, которые проводятся в один день. И в сегодняшнем Крыму это может оказаться серьезной, даже непреодолимой проблемой. Я жду как можно скорейшего осуществления всех наших надежд. Они у нас у всех одни. Это объединение в Крыму свободном от русских оккупантов. Наразі це все. Таким побачила цей рік редакція «Заману». Не пропустіть наступний випуск «Заман підсумки» кримсько-татарською з Шевкетом Намутулаєвим менш ніж за годину. А просто зараз ефір продовжить програма «Акшам» із Любомиром Ференцом. Будьте з нами.